У будинку офіцерів, що на Червоній Горі, змінили керівництво. Новий начальник закладу майор Олег Целінський каже, він збереже усю розгалужену систему гуртків, що є в будинку, та насамперед усуне всі існуючі недоліки. Зовнішній вигляд – це ремонт залу, ремонт даху, ремонт малого залу, якому виконується 100 років в цьому році. Я планую найближчим часом розширити гурткову мережу. Крім того, я планую збільшити кількість дітей, які займаються в гуртках, поширити діяльність гарнізону будинку офіцерів для жителів мікрорайону Червоного Гра і всього міста нашого Бердичева. Раніше Олег Целінський був заступником командира гарнізону з виховної роботи. Юрій Сурдій, попередник нового керівника, пробув на цій посаді 13 років. За роки його керівництва в гарнізонному будинку офіцерів склався дуже добрий такий сплочений колектив, який я дуже задоволенням очолив, з великим задоволенням очолив. Юрій Іванович склав цю гурткову мережу, я буду намагатися підтримувати його на тому рівні, який він є, і чим зможу, тим хочу і покращити. Вже незабаром планується відкриття нового гуртка «Гри на гітарі». А поки що поряд із найкращими офіцерами та прапорщиками на стіні пошани висять нагороди, які здобули учасники танцювального клубу «Діамант». У ньому можуть займатися діти різного віку, аби було бажання, кажуть керівники клубу. Вони можуть приходити в наш танцювальний клуб з 4 років і возраст не обмежено. Якщо ви просто хочете прийти к нам потанцювати, якщо душа просить, значить вам к нам. Чи не найстаршим у будинку офіцерів є музичний гурток. Він існує тут 40 років. Діти навчаються за 7-річною програмою музичної школи, а по завершенні їм видаються посвідчення державного зразка. Забезпечені ми дуже добре. І рояль у нас є, інструменти, і аудіо-відеотехніка. Рівень навчання професійний, достатньо високий. Дітей дуже багато талановитих, і вони дуже раді займатися музикою. Що я хочу? Не всі діти будуть займатися професійно музикою в дальнішому. Чому? Ну, тому що у кожного в душі безумовно живе музика, її тільки треба пробудити. І діти приходять сюди, навчаються грати на фортепіано, вони всередині в душі в своїй, вони мають музику на все життя, вона залишається з ними і нікуди вона не піде. Ноти до цієї мелодії Марина Пастухова знайшла в інтернеті і сама розібралася з ними. Дівчина вдячна своєму викладачу за усі навички, що та їй дала. Давала різні поради і цікаві, як потрібно правильно грати, щоб не перейматися, як сконцентруватися на своїй справі. Я виступала на цій сцені, на концертах. Це дуже приємно, коли ти виступаєш на сцені, тобі дають квіти, тобі аплодують, і заради цього можна вчитися цілий рік. Незабаром малій залі будинку офіцерів виповниться 100 років. До свята особливу програму готують одні з наймолодших гуртківців – вихованці естрадно-спортивної студії «Фантазія». У нас взагалі є програма авторська. Ми зайняли на міжнародному фестивалі «Пантійська арена» в 2006 році третє місце за авторську програму. Поїхали перший раз на такий крупний фестиваль і привезли третє місце. Приймаємо участь в конкурсі «Сузір'я Бердичева» второе, третє місце. Приймали участь «Великодні дзвони» міста Житомир. Прошлом году дівчинка Лариса Старожук у нас була лауреатом цього конкурсу. Найменшим членам гуртка подобаються усі танці, що вони вивчають, та улюблений все ж є. Мені в цьому кружці подобається полька. Мені подобається движення «Ёлочка». А чому? Ну, тому що вона красива на Новий рік. Усі гуртки готові показати на сцені будинку офіцерів свої нові номери, якими вони вітатимуть із ювілеєм рідний заклад. До вересня у них є можливість прорепетирувати їх так, щоб глядачі лишилися задоволеними.